Ну, по-перше, ніколи не дивно, що це класична історія спецслужб російських, там не лише російських, але їхня улюблена традиція про українські або націоналістичні течії завжди внедряти та російською когось. Ну, це ще було в часи КГБ, кстати говоря. Так, це продовжується. Да. Насправді, я вважаю, що росіяни фантастичні в роботі спецслужб, і, напевно, ні жодна спецслужба світу не може зрівнятися з цинізмом і з використанням людського ресурсу, так як до цього відноситься Російська Федерація. Що стосується політичного ландшафту проєвропейського в Україні, дуже просте пояснення, тому що знаменник, під яким стоїть держава і Україна, він ніколи не є вищим за особисті амбіції. І амбіції в когось полягають в здобутті ресурсу, в збагаченні, в посадах, в лідерстві, зрештою. Лідерство, яке нікому не віддається. А хтось хоче інший бути лідером. А є різниця в минулому, тому що влада перевіряє людей, правильно ж, і посади точно ставлять штампи, марки на людях, ну так чи інакше. Мені ці речі дуже неприємні, і мені прикро, що це скликання Верховної Ради, воно не єдине в ідеологічному плані. І це показало якесь нещасне голосування за заяву про закінчення Другої світової війни, про засудження насильства, коли парламент розділився, і в нас вертається назад в вжиток Велика Вітчизняна, але не Друга світова, що це трагедія, а для когось це горілка, там, і побєда, і побєдоносія, і скрепа, і русський мір. Мені прикро, але я вважаю, що граблі українського табору – це персональні амбіції перебити сильнішого біля себе. Ну, у русских много тюрем, камер, лагерей, там всім місця хватить, в принципі. Ну, це поки наші цього, мабуть, не розуміють, тому дуже спокійно і беруть чужі гроші за те, щоб розвалювати це все середини. Але і нашим не бракує мізків робити це власними руками просто примітивно. І от ще одна річ, яка, мені здається, в Молдові була, тепер у нас є в Україні, коли стоїть на порядку денному питання національної безпеки чи корупції, ми ставимо питання корупції вище, пріоритетніше боротьбу з корупцією, але точно не боротьба за національну територіальну цілісність. А мені здається, нас мало бути навпаки, тому що це зберігає державу.